Конфіденційно, безпечно та безкоштовно. У Дніпрі відкрили центр допомоги врятованим. Тут надаватимуть допомогу всім, хто постраждав від російської агресії. Прийматимуть також і жертв насильства. Облаштувати гуманітарний хаб допомогли міжнародні організації. Деталі у наступному сюжеті. Психологічні, юридичні, комплексні консультації – усе це у новому центрі допомоги врятованим. Для людей, які тікали від війни, створили всі умови. Тут працюють спеціалісти різних галузей, які так чи інакше допоможуть постраждалим від війни. А головне – безкоштовно. Психологічна допомога дуже важлива зараз для них, тому що вони навіть при тому, як ведеться анкетування або заповнення документації, вони починають плакати, тому що згадують про дім. Домівку, вони там все залишили, вони залишились без нічого. Тому психологічна допомога потрібна і дорослим, і дітям. У центрі працюють два соціальні робітники та два психологи – дорослий і дитячий. За потреби планують залучати юристів та інших фахівців. У мене була зустріч онлайн з італійськими лікарями, гінекологами, які хочуть надавати допомогу для жінок, постраждалих від насильства. Для жінок, для все, що пов'язано з репродуктивним здоров'ям. Тобто я пропоную центру спілкування з цього напрямку. Керівництво гуманітарного штабу зазначає, звернень багато, зокрема, із пошуку роботи. Із цим, кажуть, у центрі допомагатимуть кар'єрні радниці. 60% людей, які звертаються до нас, це жінки. 58% – це люди, які мають вищу освіту, і ще 25% – це люди, які мають середню спеціальну освіту. Запитів на роботу в нас 13%, тобто люди, які прямо сьогодні і зараз хочуть працювати. Центр створили за ініціативи віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної та за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Основна мета для фонду – це ніколи не залишати сам на сам з проблемами. Основною метою для нас є допомога тим, хто її потребує, особливо потенційно постраждалим від сексуального насильства, від гендерного насильства та насильства, котре вже відбулося. Наразі Дніпро – третє місто в Україні, де відкрили центр допомоги врятованим. Та на цьому зупинятися не планують. Для нас дуже важливо, щоб той потенціал, який є, він використовувався. Такі центри відкриті вже в місті Дніпро, в місті Львів. Тепер є центр в місті Запоріжжя. І буде відкриватися наприкінці серпня центр в місті Київ. Центр працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 16. Звертатись можна і за номером 099-245-21-21. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».